Hello everyone, it's me, Лілія Григорівна. Привіт усім, це я, Лілія Григорівна. Сьогодні, ребята, ми працюємо на сторінці 59 вашого підручника. На цій сторінці є вправа, яка допоможе нам навчитися розповідати, кому належать ці предмети. Давайте з вами перейдемо до тренування. Кому ж належать ці предмети? Здогадайтесь. These are Anna's trainers. Whose trainers? Кому належать ці кросівки? Yes, they are Anna's. Okay. These are Tony's socks. Кому ж належать ці шкарпетки? Whose socks are they? Yes, they are Tony's. This is Sue's coat. Whose coat? Чиє пальто? Yes. This is Sue's. Належить Sue. This is Tony's shirt. Whose shirt is this? Кому належить ця сорочка? Yes, it is Tony's. Well, будь ласка, давайте почитаємо разом ці речення про кросівки, які належать Анна, про шкарпетки, які належать Тоні, про пальто, яке належить Сью, і про сорочку, яка належить Тоні. Окей, читаємо разом 3-4. These are Anna's trainers. These are Tony's socks. This is Sue's coat. This is Tony's shirt. Okay, let's read once more. Давай ще раз прочитаємо. These are Anna's trainers. These are Tony's socks. This is Sue's coat. This is Tony's shirt. Окей. Давайте подивимося на ці речі, кросівки. Як ви гадаєте, кому вони належать, хлопчику чи дівчинці? Дивіться, який розмір великий. Який у них дизайн грубий, да? Хлопчачий. Мабуть, не можуть вони належати дівчині. Окей. Хто носить шкарпетки такого кольору? Як ви гадаєте? Правдиве речення, що вони належать Тоні. Окей. Пальто. Дівчаче. Yes. І сорочка. Бачу такий дрібний горошок тут. Мабуть, вона теж належить якійсь дівчинці. А тепер подивіться уважно на ці речення. Речення про кросівки. Як ви гадаєте, правдиве це речення? Чи все ж таке фальшиве? These are Anna's trainers. Надіна Аня такі кросівки. Правдиве це речення? No. Окей. These are Tony's socks. Як ви гадаєте, речення правдиве чи фальшиве? Одягне хлопчик Тоні такі шкарпетки? Окей, it is false. Yes. This is Sue's coat. Можливо таке? Надіна Сью таке пальто? Yes, it is true. This is Tony's shirt. Одягне хлопчик Тоні сорочку в такий веселий горошок? Yes, it is correct. This sentence is false. Давайте прочитаємо ще раз ці речення. Не поспішай, читай разом зі мною. These are Anna's trainers.
These are Tony's socks. This is Sue's coat. This is Tony's shirt. Повторюю, ребята. Ці речення розповідають, кому належать ті чи інші предмети. Ваше домашнє завдання. Прослухати моє відео, якщо потрібно, ще раз або два. І потренуватися разом зі мною читати речення, які розповідають, кому належать ці предмети. Окей, the lesson is over. Goodbye.